Знаєте, я буквально декілька годин повернувся з похорону мого побратима, товариша, доброго, вірного товариша, який свій час пройшов афганську війну, був добрим солдатом, бо такий був наказ, і тою імперською владою був відзначений високими державними нагородами. Коли в 2014 році він, вже будучи трошки в віці, йому вже було за 50, добровольцем прийшов в десантно-штурмову бригаду, але вже за покликом серця і за покликом душі, щоб боронити свою державу. Вернувшись важкими пораненнями, він не склав руки, він активно працював. Він на своєму кусочку землі, якому дали, будував будинок для ветеранів. І дуже мріяв, що 21 листопада прийдуть побратими, прийдуть діти, бо він фактично нас називав дітьми. І щоб це все пам'ятали і це все знали. Я прошу всіх вшанувати пам'ять героя, воїна-десантника Володимира Клепача хвилиною мовчання. Дякую.